Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про хід вакцинації у нашому регіоні. З нами заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Іван Начовний. Іван Начовний – заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Закінчив Національний гірничий університет за спеціальністю «Захист інформації з обмеженим доступом та автоматизація її обробки». Учасник бойових дій – старший лейтенант запасу, лицар ордену Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Виховує сина. Улюблена страва – окрошка. Хобі – настільні ігри, кросфіт. Іване, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, вакцинація у Дніпропетровській області, наскільки вона є активною, взагалі, хід вакцинації? Ну, нам дуже приємно, що хоча, незважаючи на свої карантинні обмеження, і те, що ми в червоній зоні, да, те, що Дніпропетровщина лідирує, да, і вона входить в тройку лідерів серед темпів вакцинації по всій державі, і ми сподіваємося, що ці темпи у нас не спадуть. Угу. Ну от ви кажете лідери, чим це пов'язано з вашої точки зору? Саме з тим, що Дніпропетровщина є одним з таких регіонів, де найбільше людей проживає в Україні, чи як? Чи це на тисячу мешканців? От як це? Да, це виразно з тим, що у нас якби на сьогодні проведено майже 2 мільйони щеплень, це 1 700 000, да, і дві дози отримали у нас близько 700 тисяч мешканців. Да. І таким чином, за рахунок того, що у нас багато населення, то у нас підтримуються такі дуже спроможний темп вакцинації. Да? Ми робимо більше 20 тисяч, 24, 26 тисяч щеплень на добу. І це, ну, хочеться робити швидше, да? Але ми розуміємо, яке у нас навантаження на центри вакцинації, да? На сімейних лікарів, на медиків, для того, щоб, ну, мати можливість якби задовольнити всі вимоги і всі потреби, що поступають саме від населення. Ну, власне, виходячи з ваших слів, у нас вже перевантажені, да, і лікарі, і лікарні, тобто так, важко їм це все робити. Так, у нас якби ми ж в червоній зоні, червона зона, ми з вами розуміємо, що є 7 показників, по яким виставляється саме ця червона зона, і для того, щоб, ну, якби або знизити темп, або вийти з цієї зони, ми повинні там впродовж тривалого часу, да, показати показники нижче цих показників, да, ті, що задані МОЗом, і тоді ми зможемо покинути червону зону. Але поки що у нас росте і захворюваність, да, у нас росте і кількість завантажень ліжок, хоча ми додаємо їх постійно, да, але все ж таки зростає темп, і нам дуже важливо, що всі громадяни розуміли, що таке колективний імунітет. Да, і вони долучилися до масової вакцинації для того, щоб ми зробили вже колективний імунітет нашого регіону, да, і змогли подолати наслідки червоної зони і наслідки цієї пандемії. Ну, до речі, так, ви згадали, що ми в червоній зоні вже більше 2 тижнів, якщо я не помиляюсь. От цікава ваша особиста думка. От з тих темпів, що ми бачимо, зараження людей, от це кожного ранку надсилає нам статистику і МОЗ, так, і це росте. От чи потрібно якось поглиблювати навпаки, скажімо, цю червону зону, тобто чи потрібен перехід до повного локдауну, скажімо, як це було восени, точніше навесні 2020 року, просто ваша думка? Ну, тут розумієте, що коли ми з вами перший раз стикнулися з пандемією, да, і взагалі наслідками, ми не розуміли, що робити, як робити. У нас не було ні вакцин, не було нічого для того, щоб зрозуміти. Тому локдаун був єдиним виходом таким, да, знижити навантаження на існуючу систему здоровоохорони, да, і якось перезавантажити всі соціальні заклади, всі медичні заклади і взагалі ту систему. Да. Сьогодні ми маємо вже інше бачення червоної зони, ми бачимо, як працює вакцинація, да, ми бачимо, що серед усіх захворюваних, які зараз лежать в стаціонарному лікуванні в ліжках, 92% складають саме невакциновані. Mm-hmm. Таким чином ми можемо зробити статистику, що якщо будуть підвищені темпи вакцинації, якщо наші громадяни все ж таки долучаться до вакцинації, отримують свої дві дози щеплення, то таким чином вони знизять своїм, да, відношенням до суспільства, своїм відношенням як громадянина до позиції громадянської, да, вони знижать навантаження на систему здоровоохорони, да, Міннездрава нашого. І таким чином ми зможемо скоріше подолати наслідки, скоріше збавити темпи заповненості цих ліжок, да, і
Я дуже сподіваюся, що знижимо темпи смертності, які у нас є на сьогодні. Да? Тому що ми близько 50 мешканців нашої області теряємо кожен день. І це дуже прикро. Так, ну, Іване, власне, от ви представляєте облдержадміністрацію, ви є заступником голови ОДА, тому логічне питання, як це все відбувається в ОДА, тобто як іде вакцинація, чи вакциновані ті, хто працюють, і, ну, напевне, є ті, хто відмовляються, да? Ну, у кожному колективі. Як впливаєте на них? Нам підфартило, скажімо так, да? Саме тому, що коли розпочиналася кампанія за вакцинацію, да, у нас так склалася така ситуація внутрі адмінбудівлі, да, що у нас більше половини одразу зробили вакцину. Да. На сьогодні ми маємо майже 100% щеплення. У нас є декілька працівників, які мають там по онкології протоколізання, деякі зараз хворіють коронавірусом, тільки вони виздоровлять, да, вони отримують цю дозу щеплення. А так ми маємо 100%, можемо казати про 100%, 99,8% да, в періоді показники по вакцинації усіх держслужбовців, да, всіх працівників облдержадміністрації. Тому ми є взірець своїм прикладом. Да, я особисто маю 2 дози вакцини Модерни, які зробив ще влітку та на початку осені. От, і як своїм прикладом показуємо правильне відношення до того, що є. І коли у нас пройшла червона зона, да, то ми ж поставили бар'єри, вход тільки по сертифікату для працівників, а оказалось, що у нас всі мають сертифікати, всі його показують. Тобто, ну, якби ці обмеження залишились тільки для відвідувачів, які прибувають нам, та для там делегацій, які приходять. Да. А так всі працівники всі мають сертифікати, всі вакциновані. Це дуже приємно. От, до речі, давайте тоді про сертифікати, якщо ви згадали. От ви, зокрема, займаєтеся цифровізацією в облдержадміністрації. І от у всіх на слуху Дія. Можливо, це важливо для тих, хто дивиться нас саме по телебаченню, можливо, не так активно користується смартфоном. От як це завантажується? Взагалі, процедура отримання ковід-сертифікату саме електронного? Ну, скажімо, якщо просто це папірець, да, ковід-сертифікат, то зрозуміло, йдеш в амбулаторію, там тобі його роздрукують. От з Дією як це? Ну, дивіться, тут зовсім доречне питання, бо буквально нещодавно, там, пару годин тому, у мене завершилась нарада з Міністерством цифрової трансформації, де ми знов піднімали це питання для якраз для тих верст населення, які не мають або смартфону, да, які мають люди похилого віку, мають деякі завади для того, щоб зробити ці сертифікати самостійно. І якщо розібрати цю процедуру там з першого до останнього кроку, да, то кожен громадянин має можливість поставити себе застосунок Дія, який завантажується з офіційних площадок, да, це або Google Play, або Apple Store. От, і там при вже спрощена процедура генерації ковід-сертифікату. І там вже при авторизації людині підтягуються його ковід-сертифікати, які були йому сформовані на базі тих даних, які вносили лікарі, коли він отримував щеплення. Таким чином, сертифікат на сьогодні, саме на сьогодні, вже настільки спрощена процедура, що нам не потрібно проходити двофакторну аутентифікацію, вертати там головою, нахиляти для того, щоб їх замовити. Вони автоматично нам підгружаються. У кого там для глядачів може звернутися, да, у кого вони не підвантажуються або там потребують зайвих рухів, да, просто видалить застосунок, скачають оновлену версію з Google Store або Apple Store, да, Google Play Market, і там ви одразу отримуєте всі нововведення, що вже є. Да. Таким чином, на сьогодні в застосунку Дії у нас є 3 види сертифікату. Да. Перший сертифікат – це сертифікат, який отримує людина, коли вона отримує першу дозу щеплення. Це одразу, буквально на протязі 5 хвилин він з'являється в пункті щеплення, коли людина отримує свою дозу вакцинації, якщо були внесені всі дані правильно лікарем, який, ну, бувають деякі помилки, да, ми розуміємо і перенавантаження системи, да, перенавантаження лікарів, адмінперсоналу, які вносять ці дані вручну, там треба, щоб правильно вносили серію вакцини, да, термін її використання та інші там деякі речі. Прізвище, ім'я? Да, просто це моя особиста історія, мене переплутали, да, так що, да. А в мене була історія, в мене по другій дозі, по першій дозі було неправильно виставлений термін вакцини Модерни, вони забили термін її розморожування, потрібно було весь термін казати. Як тільки вони перебили, то одразу підтягнувся сертифікат. От. Другий сертифікат – це зелений сертифікат внутрішній, який має вже інформацію про 2 дози вакцини. Це той самий сертифікат, з яким у нас відкритий шлях в червоній зоні для всіх громадян в будь-який там торговий центр, кінотеатр. Да, от мені приємно
те, що от я там часто ходжу в кінотеатр, да, там по вихідним дням, якби, і от мій любимий там кінотеатр, да, все поставили перегородку, стоїть хлопчик, да, або дівчинка, і будь ласка, ваш квиточок є, а є ваш лікат, є, а покажіть, будь ласка, вони, ти показуєш, і вони ще свої дії сканують, тобто підробка не проходить, да, і вони показують, да, дійсно, до мене приїхав молодший брат, він з Германії, він показав свій, я от водив його в кіно, да, він показав свій німецький, да, сертифікат, там він такий блакитний на білому фоні, його також читали, і тільки туди не пропустили, і це дуже зручно. І саме тому генерація сертифікатів за стосунку дії, вона просто спрощує людям життя, що їм не потрібно з собою носити ці жовті бумажки, хоча, ну, ці жовті папірці також є офіційним документом, який можна з собою носити, не генерувати сертифікат. Але ми хочемо, щоб у нас була діджиталізація, да, ми хочемо, щоб людям було простіше, да, і вони не загубили, затаскали ці папірці, тому вони мають можливість генерувати. І от нещодавно, буквально на днях, сьогодні був брифінг у Мінцифри з МОЗом разом, вони анонсували, що вже в Києві відкрили декілька офлайн-відділень команди впровадження дії підтримки, да, які допомагають людям у центрах масової вакцинації та у великих торговельних центрах створювати саме цифрові сертифікати. От, таке завдання було спущено якби вже на області, і ми от до плануємо в центрах масової вакцинації, зокрема там найвеличкі, да, також поставити зручні можливості для того, щоб люди, які хочуть отримати одразу цифровий сертифікат, щоб їм надали консультацію для того, щоб вони за одразу на місці це зробили. Я буквально такі консультації саме давав там в казначейство. Ми їздили в Придніпровський район, да, і там от в казні ми показували, як це все створити. Да. Угу. До речі, треба зазначити, що люди, які раніше сформулювали всі сертифікати, ну десь там місяць по тому, да, і щеплення робили десь у вересень, серпень, да, липень, то вони мають сертифікати, якщо не оновлювали застосунок дії, то вони мають сертифікати з піврічним терміном дії. А на сьогодні вже внесено зміни законодавства, да, і таким чином, якщо ви видалите свій сертифікат за застосунку дії, як я це зробив, буквально при людях показував, і заново його запросите, то вам прийде вже сертифікат вакцинації з річним терміном дії. Таким чином можна буквально за декілька простих кліків обміняти свій старий сертифікат піврічний, да, на річний. І наступний сертифікат вже з дозою вакцини отримати саме в наступному році. Це дуже зручно. Таким чином, там резюмуючи, да, у нас є три сертифікати. Третій сертифікат – це у нас міжнародний сертифікат, який ви використовуєте для поїздок за межі території України. От я нещодавно був в Естонії, да, і я з собою там в рюкзачку мав паперову версію, жовтий сертифікат возив з собою, нам сказали взяти, але ні в Естонії, ні в Германії я ніде не показував папірець, крізь приймали застосунок дії і QR-код в усі заклади, всі готелі, всі там комірки якісь, да, всі там магазини, всім показуєш, вони щитують, да, дійсно, будь ласка, заходьте всі є. І це дуже приємно, і це дуже зручно. І саме тому ми хочемо, щоб всі громадяни України мали можливість використовувати застосунок дія і підтягнути туди всі свої цифрові версії сертифікатів після двох доз щеплення для того, щоб не мати обмежень по пересуванню або використанню будь-яких можливостей сфери послуг та іншого. До речі, Іване, не планував ставити це питання, але якщо ми вже торкнулися, от ви є заступником саме з питань цифровізації, взагалі, як ви оцінюєте, і це не стосується безпосередньо нашої теми, як ви оцінюєте рух, зокрема, по Дніпропетровщині, по Дніпропетровській області, саме рух до цифри, і, можливо, це стосується навіть не стільки таких міст, як Дніпро, як Новомосковський, як Кривий Ріг, а в ОТГ на місцях, як люди вже починають там користуватись дією, смартфонами, як? Ну, от у нас 86 територіальних громад. Да, і таке дуже, опять же, влучне питання поставили, бо ми тільки отримали нові там показатели, показники і KPI для CDTO областей, да, і от я заповнював ці показники, і дуже був, ну, приємно вражений, коли мені там з Мінцифри сказали, що ми входимо в тройку лідерів, от, а я сам особисто знаю, що ця тройка, це значить або перше, або друге місце. Да, і, ну, там, тут складно сперечатися або там соревнуватися з Київською областю, да, і з Києвом містом, який там вбирає на себе всі цифровізації. Але у нас дуже потужні темпи цифровізації, у нас дуже багато проєктів зараз наразі робиться, і інтернет-субвенція, і ЦНАП-субвенція, і ноутбук-субвенція, да, і у нас і паперлес впроваджується по територіям. Тобто у нас дуже якісні, гарні показники по всіх там
показниках, що нам скинула Мінцифра, да, і мені приємно бачити, що громада активно до цього долучається, і от навіть такі проекти, як цифровізація, шерінг документів та інше, от у нас є яскравий приклад, це ЦНАПи, да, які відкриваються у нас по всій області, і вони є візитковою карткою будь-якої громади. Я це кажу кожен раз, коли приїжджаю в ту громаду, де ми відкриваємо ЦНАП. І всі ЦНАПи у нас йдуть разом з ногу з цифровізацією, з міністерством, це іншим. От у нас наразі розгорнута QR-код, шерінг документів дії, які, ну, завдяки чому це стало можливо, завдяки тому, що у нас запрацював закон, да, про електронну нашу версію документів, і тепер кожен ЦНАП має у себе в приміщенні QR-коди, по яким кожен громадянин-відвідувач може відправити свої документи, копію паспорта, да, те, що у нього є в застосунку дії, податковий номер, і ЦНАП це отримує на свою офіційну пошту, і таким чином ми вже впроваджуємо паперлес навіть в територіальних громадах. А от, до речі, вакцинація у ЦНАПах, які особливості? О, ну, теж дуже приємно. Ми свого часу, коли ще не було, як би там, да, хайпової новини такої, да, і це не було там топ-новиною, ми запустили в ЦНАПах так званий флешмоб, називається «Безпечний ЦНАП», де призвали всіх учасників, адміністраторів наших ЦНАПів пройти добровільну вакцинацію одразу одним із перших для того, щоб забезпечити якісний, безпечний прийом громадян. І на сьогодні ми маємо більше 80% вакцинованих працівників ЦНАПів, там кадрові зміни, тому ми як не можемо добити до 95%, да, і у нас 100% вакцинація більше, ніж половина ЦНАПів є. Якби це дуже приємно, тому що є громади, які одразу зробили всі, да, вони навіть запускали там фотокартки показували, що от ми всі вакциновані, приходьте до нас, ну, зручно, безпечно. От. І таким чином, якби ЦНАПи є от своєю візитною карткою вакцинації, яку вони показують громади. Тому що це єдине місце, де громадяни отримують послуги один характер, да, і вони приходять, всі вакциновані, пускають ЦНАПи тільки вакцинованих, да, і таким чином, якби ми залучаємо все більше і більше відвідувачів до саме вакцинації. І є у нас така ідея, ми плануємо втілити це в ЦНАПах, які мають великий так, людський потік людей до відвідувачів, да, відкрити свої такі місця вакцинації для того, щоб людям було зручно отримати ту же вакцинацію, якщо вони ще її не отримали за будь-яких причин. І от, до речі, зараз я пропоную почути думку мешканців Дніпра стосовно вакцинації. Вакцинувалися, скажіть нам? Так. Да. А скажіть, чому ви вирішили вакцинуватися? Ну, чи ж, зачем боліти? З дитинства приймаю всі прививки, так що це нормально. Не боялися? Ні. Як себе почували після вакцинації? Прекрасно. Нічого не боліло? Нічого не боліло, навіть місце уколу не боліло, нічого, все нормально. У вас вже дві дози? Ще... Дві дози вже? Ні, вторую ще буду робити. Дякую вам. Так що пусть всі прививаються, якщо хочуть бути здоровими. Ну, щоб зберегти своє здоров'я та здоров'я своїх близьких. Не боялися? Були в мене опасіння, але вони розвіялися. Скільки вже доз у вас? Дві дози. Як себе почуваєте? Чи можете порадити іншим вакцинуватися? Я себе почуваю чудово, але враховуючи, що в мене у моєму колі близьких дуже багато алергіків, я б не зміг би порадити вакцинуватися усім без розбору. Тому що я знаю, що дуже часто є алергічні побічні реакції, і я б цього не порадив би нікому. Чи знаєте якісь міфи про вакцинацію? Ну, різне говорять, але ну, достовірно це перевірити або переконати когось в чомусь я не можу. Тому що я так вважаю, що у нас вільна країна і кожен повинен дотримувати своєї вільної думки. Я не переживала ізначально, але... А міфів там ніяких страшних? Дуже багато міфів було, але... Но... Який найстрашніший міф? Після вакцини ти умреш. Не вмерли? Ні, не вмерла, як видите, жива. А чому ви вирішили вакцинуватися? Чи не страшно вам було? Розкажіть. Страшно було. Якісь такі міфи чули, цікаві? Ну, ні, я бачив, у мене дочка, сильна побочка була 2 суток. Поэтому а що з нею побочки було? Побочки много. Лихорадка, большая температура. Це після вакцинації? Так, да, після першої, після второї дні. У вас скільки вже доз? У мене одна, я Джонсон і Джонсон привився. Не було нічого, ніяких побічних реакцій? Нічого. І я не знаю людей, які після Джонсона була якась побочка. Чи рекомендуєте вакцинацію ви? Це, я думаю, діло кожного.
Іване, що б, власне, ви сказали ковід-дисидентам, які є, безумовно, у кожному регіоні, в кожній області, в кожному населеному пункті? Знаєте, ви таке дуже влучне, гарне слово записали, да, дисидент. Mm-hmm. Тобто, якщо брати історичну довідку, то дисидентом я б вважав би тільки ті людини, які борються з владою або з якимось режимом. Ну, системою. З системою борються, да. Але десь знаходячись за межами території України. Да? А якщо ти знаходишся в межах території України і ти є громадянин України, то будь по-перше, за це відповідальним. Да? Давайте казати, у нас дуже багато людей розповідають про права, да? І дуже мало згадують про обов'язки. Да, то треба розуміти, що для того, щоб подолати пандемію, ми повинні створити колективний імунітет. Для того, щоб його створити, нам потрібно як мінімум 70-80% да, вакцинованих. У нас є приклад Моршина, да, який там активно, 85, активно медійно ходить, вони не мають да, там, пику захворюваності. Да, у нас є показники по нас, що у нас на 100 тисяч населення за останні 2 тижні ми маємо 38% прирісту, да, захворюваних. Да. У нас є показник, що ми перебуваємо в червоній зоні. Да. Це все ж показує те, що у нас є. У нас є на там 4 тисячі людей, які ну, там, лікуються на стаціонарі. Да. Активних хворих, які зараз є, це 32 тисячі в області. Ну, тобто це показники, які потрібно знижувати. Для того, щоб все зробити, потрібно вакцинуватися. Да, і ковід-дисиденти, вони завжди оперують до якихось таких, ось, знаєте, там, от, теорії заговорів. Да, там, я дуже полюбляю людей, у мене є знайомі ковід-дисиденти. Да, дуже приємно особливо спілкуватися було з ветеранами. Да, коли там, і у нас дуже простий аргумент є. Дивись, ти був на війні, да, ти там кожен хвилину життя ризикував, да, а тут ти боїшся там, вколоти собі якісь ліки. Він такий. Точно, пішов, вкололся. Да? Тобто це дуже ми ще зараз. Простий аргумент, до речі. Дуже простий аргумент, тому що люди забувають про те, що вони кожну секунду свого життя чимось ризикують. І вони ніколи не сопоставляють ці ризики. Він вийшов на дорогу, да, може потрапити до ДТП. Він не читає статистику, скільки ДТП втрапилося саме в його місці. Да. Він тоннами глотає ліки, які продаються в свободному доступі в кожній аптеці. Не читає протипоказання, да, побічку і все інше. Він їх змішує поміж собою. Да. Люди користуються мобільним телефоном, а ще забули, як колись ми боролися з тим, що він там плавить мозги, варить яйця і все інше. Да. Тобто кожна епоха і кожна впровадження, яке є, яке цифрове, да, воно несе за собою оцей хвост, як ми кажемо, темних времен. Да, оцих от мрачних времен, інквізиції, там, відьми на кострі, вогнища і все інше. І тут тільки просвітницька діяльність, вона допомагає це ну, перевтілити в якісно, ну, якість життя, в якісне якесь відношення до цього. Тому що можна завжди боротися з відьмами, да? А можна просто прийняти для себе рішення, що я хочу бути частиною суспільства, я хочу бути відповідальним громадянином, да? І таким чином я вакцинуюся, і все, я вже для себе закрив питання. І по-друге, от навіть коли дисидентам люди, роблячи вакцини, ви одразу собі в червоні зони відкриваєте двері крізь. Навіщо боротися з системою, яку, ну, це якби да, в времена іспанки або чуми, да, люди боролися. Або давайте там першу світову війну. Ну, іспанка якраз. Да, перша світова війна, люди борються з пенициліном. Да, давайте не будемо їсти пенициліном, ми всі станемо плесінь. Да? Ну, тобто, тут треба розуміти, що завжди ми проходимо період адаптації, да, що на сьогодні вже світ зробив там, мільярди вакцин. Да, і це і є якраз от, дослідження, там, деякі аргументи, є там достатньо дослідження. Там 1,5 мільярда вакцин або 2 мільярди вакцин, це що мало? Ну, це вже показники. Да? Там, ви ж можете обрати для себе з будь-якої існуючої вакцини. Да? Я от спеціально взяв свій Модерну, тому що мені хотілося якби, саме... Найбільш така, да. Ну, саме його. Да? Mm-hmm. Там були там, дослідження. Якби, то в мене вся родня якби, там, Файзером вкололася. Да? Це приємно. Ну, якби, це просто відношення. До речі, які у нас є вакцини в регіоні, які представлені? Ну, на сьогодні, якби Модерна вона закінчилася, тому у нас є три вакцини. Це AstraZeneca, CoronaVac від Сіновака і Comirnaty від Pfizer. Да? Тобто, винесені в наявній доступності і можна обрати для себе будь-яку зручну для вакцину. Кожен громадянин має можливість обрати одну з трьох. До речі, Іване, от повертаючись до ваших слів про колективний імунітет, чи можна взагалі от прогнозувати з одного боку, коли він буде сформований? Зрозуміло, точної дати ми не назвемо, але тим не менше, чи буде він сформований з вашої точки зору? І наскільки сильно мають обмежуватись саме у громадянських правах з вашої точки зору? Ну, зрозуміло, що обмежуються люди певним чином, які не хочуть там вакцинуватися,
От наскільки є це правильним, знову ж таки, ваша точка зору? Ну, дивіться, я вже про це казав, да, для того, щоб колективний імунітет запрацював, нам потрібно хоча б 70-80% від цього населення нашої області повинно бути вакциновано. Для того, щоб казати про якісь обмеження, достатньо порівняти, як ви вже казали, минулий рік і цей рік. Да? У нас минулий рік червона зона, все закрите, люди сидять вдома і страждають від того, що, блін, можна тільки піти хліба купити, да? Тобто все закрите. І сьогодні червона зона, коли все працює, але прийми для себе рішення, отримай дозу вакцини або роби ПЦР-тести. Не хочеш вакцинуватися, роби ПЦР-тести. Ну, це твій вибір як громадянина. От у мене є знайома айтішника, да? Він нещодавно перехворів короною, але розробив себе першу дозу вакцини. І він зараз, поки чекає другу дозу, він постійно робить ПЦР-тести кожні 72 години і з цим тестом свободно ходить по всіх закладах. Ну, це його рішення. Тобто він не чекає, да, чогось там, мені там не пишуть. Він чекає другу дозу, буде друга доза, він її зробить і все. І це дає можливість йому поїхати за межі України, да, відвідати. Тобто, ну, як би тут для себе треба знайти оці обмеження, да? Тобто вони обмежують вас, чи ви обмежите себе самі в цій зоні. Ну, тобто, нічого ж не заважає зробити. Ти або так роби, або так. Будь-які посилання треба зрозуміти, що поки не буде колективного імунітету, ну, я взагалі-то за жорсткі обмеження. Ну, можна казати, не можна казати, але це, ну, мені може так показали події 2014 року. Да? Mm-hmm. Якщо б ми не приймали рішення жорсткі там, то сьогодні ми з вами би тут не спілкувалися. Ну, таким чином, якби взяти на себе відповідальність за себе, за свій підрозділ, за життя свого підрозділу, а в мирних умовах це життя своєї родини, воно дозволяє нам якби прогнозувати те, що якщо ми з вами всі будемо вакциновані, то у віруса не буде шансів зробити боляче нашої родини, і ми нікого не втратимо. Таким чином, якби будь-які обмеження, які ведуть до подолання цієї пандемії, є обґрунтованими, і я вважаю, що не за потрібні. Іване, напевне, це питання було доречне задати, коли ми говорили власне про цифри росту захворілих, але тим не менше, вже наприкінці програми, от чи достатньо у нас ліжок для тих, хто все-таки підхопив цей вірус? Так, на сьогодні ми маємо близько 70% завантаженості ліжок, і ми їх додаємо. От буквально останні цифри, ці ми близько 8 тисяч маємо, 7600, 7700 ліжок маємо забезпечених, да, і цей показник 70% ми повинні забезпечити для того, щоб була можливість надавати кваліфіковану медичну допомогу усім тим, хто потрапляє від цього недугу. І щоб завершити буквально 20-30 секунд, от коли ми можемо прогнозувати вихід Дніпропетровської області з червоної зони? От я можу 100% дати гарантію, да, коли всі показники, що є в МОЗі, да, 7, вони тривалий час будуть триматися ниже порогового рівня, ми вийдемо з червоної зони. Для того, щоб подолати і ніколи не мати, ми повинні мати 80% і 90% колективного імунітету, тобто 90% населення потрібно бути вакцинованим. Хто хоче там порівняти це, будь ласка, в морші, на відпочинок, да, і подивіться, як це працює. Я дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях був Іван Начовний. На все добре.